Цієї ночі ворог неодноразово атакував Полтавщину безпілотниками. Є влучання по нафтопереробному заводу в Кременчуці. Про це повідомив очільник ОВА Філіп Пронін. Каже, виникла пожежа, її ліквідували рятувальники. Ситуація контрольована, попередньо без постраждалих. Інформація про руйнування з'ясовується. Підприємство не працює, усі відповідні служби на місці. Частину ворожих безпілотників наші оборонці приземлили. Тим часом горіли цистерни з пальним. Про потужну бавовну у тимчасово окупованому Донецьку напередодні надвечір сповіщали місцеві телеграм-канали. До цього жителі міста чули звуки прильотів. Попередньо палала територія нафтобази у Будьонівському районі. Інформації про жертви та постраждалих немає. Так звана влада Донецька подію замовчує. Погрожувала українцям Сибіром. СБУ оголосила російській співачці Юлії Чечеріні підозру одразу за 4 статтями. Приводом для цього стало, зокрема, її відеозвернення у Ютубі майже річної давнини. Там артистка закликала українських військових здаватися росіянам у полон, ще залякувала захисників концтаборами на території РФ. Крім того, після ворожого теракту в Оленівці рокерка приїхала до тимчасово окупованого селища і дала там концерт. Співачка агітувала вступати до лав російської армії та виправдовувала окупацію частини українських регіонів. На підставі зібраних доказів Юлію Чечеріну підозрюють у незаконному перетині держкордону, запереченні збройної агресії Росії, пропаганді війни та посяганні на територіальну цілісність України. Ймовірно, Росія готується до обстрілів взимку. Про це в ранковому марафоні на Постравчеві сказав військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони Іван Ступак. За його словами, ворог може розширити свій список об'єктів, по яким він буде цілити цієї зими. Чи росіяни, можливо, вони розширять, по-перше, номенклатури тих об'єктів, куди влучати. Це не тільки інфраструктура, тепло, електрика, це може бути газове господарство, водне господарство, елеватори з зерном, бо, наприклад, для мешканців сільської місцевості хліб – це number one, да, продукта. Якщо його відсутність на полках буде означати, що проблема в державі серйозна, і тоді можна це суспільство розривати. І, можливо, сконцентрується на слабких регіонах з точки зору ППО, да, прикордонні та прифронтові. Прифронтові – це Одеса, Миколаїв, Херсонщина, Дніпро, Запоріжжя. Да, от там постійно якісь прильоти, регулярні Іскандерів, навіть повітряна тривога не встигається оголоситися. І прикордонні – це Харківщина, да, Сумщина, куди теж вони чисто терористично вони луплять. От під'їхали до кордону і зробили декілька пострілів якимось там ракетами, артилерією або Іскандером і поїхали знову додому. Війна на Близькому Сході. Єменські бойовики взяли на себе відповідальність за атаку ракетами та безпілотниками міста Ейглат на півдні Ізраїлю. Хусити виправдовують її почуттям релігійної, моральної, гуманітарної та національної відповідальності перед жителями Гази, написав у своєму твіттері представник бойовиків Яхья Сарі. За його словами, подібного удару нібито вимагав сам єменський народ. Ватажок хуситів стверджує, що його бійці атакували Ізраїль вже втретє. І на цьому, мовляв, не зупиняться. Цехал тим часом розпочав бої за терористами Хамас у підземних тунелях сектора Гази. За останню добу армія оборони Ізраїлю завдала ударів по близько 300 цілях бойовиків, зокрема їхніх протитанкових ракетних і пускових установках, схованих під шахтами. Водночас, за словами речника Цехалу, в боях загинули вже 315 ізраїльських військових. Поки ми з вами говоримо, наші солдати воюють на полі бою, борються з мужністю та героїзмом, ведуть запеклі бої на близьких позиціях, у яких знищують терористів. Цей тип бою ставить під загрозу наші сили, має високу ціну та є складним, але має вирішальне значення для досягнення цілей війни. Внаслідок збройного конфлікту в Ізраїлі загинули вже 25 українців, сповістив про це посол Михайло Бродський. За його словами, четверо з них стали жертвами обстрілів сектору Гази. Більшість мала подвійне громадянство та проживали в Ізраїлі разом зі своїми родинами. МЗС водночас визнає смерть лише 21 українця, зокрема 3 дітей. Доля ще однієї людини залишається невідомою. Єменські хусити підтвердили ракетний удар по Ізраїлю та пообіцяли продовжувати атаки. Про це заявив офіційний представник Збройних сил країни генерал Яхья Сарі'яну. Він повідомив, ізраїльську територію обстрілювати балістичними та крилатими ракетами. Також хусити випустили велику кількість БПЛА по різних цілях Цехал. Далі процитую.
Ця операція вже третя проти Ізраїлю. У майбутньому їх буде ще більше. Ми продовжимо проводити більш якісні атаки доти, доки ізраїльська агресія не припиниться. Слова офіційного представника Збройних сил Ємену передає Reuters. Водночас він не оголосив про офіційний вступ країни у війну проти ізраїльської держави. Заступився за Хамас та скасував візит в Ізраїль. Турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган втрапив у скандал через виправдання тероризму. Зокрема, той звинуватив Цехал у нібито здійсненні одного із найкривавіших та найжорстокіших нападів на палестинців в історії, ще скоєнні воєнних злочинів. На думку Ердогана, Захід підтримує Ізраїль винятково тому, що має перед ним борг. А от Анкара, мовляв, Тель-Авіву нічим не зобов'язана. Крім того, президент Туреччини назвав війну Цехалу у секторі Гази нелюдською та оголосив, що все ж таки не поїде в Ізраїль, навіть попри наявність таких планів у минулому. Захід об'єднався і вважає Хамас терористичною організацією. Ізраїлю, Захід тобі багато винен, але Туреччина тобі нічого не винна. Хамас не є терористичною організацією. Це група визволителів і моджахедів, які борються за захист своєї землі і свого народу. Усі розгублені. Про напруження в Дагестані знали, але бунт в аеропорту застав Кремль зненацька. Про це пише The Moscow Times. Повідомлення про антисемітські настрої на Північному Кавказі надходили Кремлю, ФСБ та МВС ще від початку війни на Близькому Сході, повідомляють джерела. Утім, штурм Литовища Махачкали загнав російських чиновників у глухий кут і змусив згадати червневий заклад ПВК «Вагнер». Співрозмовники видання не виключають, що спецслужби боялися говорити Путіну про бунт, що назрівав. Водночас критична ситуація показала, що російська влада не здатна взяти на себе відповідальність. Прорубаємо коридор силою. Білорусь погрожує Литві військовою агресією. Заступник держсекретаря Ради безпеки Республіки Білорусь Павло Муравейко публічно пригрозив сусідам через заборону перевозити білоруські вантажі. Тим часом влада Литви заявила, що не злякалася нових натяків команди білоруського диктатора. Ба більше, Вільнюс навіть відшукав у цих заявах позитив. Депутат Європарламенту від Литви Петрас Ауштрявічус заявив, погрози – доказ того, що санкції дійсно працюють. Посадовець додав, будь-які провокації одразу отримують жорстку відповідь. І далі про обговорення серйозних питань. Білоруський диктатор Олександр Лукашенко запросив у гості прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Запрошення передав через угорського очільника МЗС Петерас Ярто, який нещодавно побував у Мінську. Про це пише Associated Press. Лукашенко нібито готовий говорити з європейськими країнами, саме тому вирішив зустрітися із Орбаном. Той, до слова, поки що не відповів, однак у прес-службі угорського прем'єра запевнили, що він подумає над цим візитом.